Вітаю, слухачі, мене звати Владислав Пестич, і з вами подкаст «13 літера», у якому ми будемо з вами відкривати для себе українську культуру такою, якою ви її ще не встигли побачити. Сьогодні говоримо про Раїсу Кириченко. Напевно, кожен, буваючи на канікулах у дідусів та бабусь, слухав славнозвісне українське радіо. Саме зі звуками ще дротових радіоприймачів у нас асоціюється дитинство. Свіже коров'яче молоко, смачні пряники із мятною помадкою та, звісно ж, пісні Раїси Опанасівни Кириченко. Раїса Опанасівна народилася на Полтавщині, у маленькому селищі Корещина Глобинського району. Із малих літ вбирала у себе все найкраще, що тільки міг дати їй рідний край. А давав він на ті часи зовсім небагато, адже роки дитинства припали на Другу світову війну та повоєнні роки. Вміла все – копати, сапати, пасти, косити, доїти і завжди любила співати. Ще маленькою брала батькову гармошку, вилазила на вишню, грала і співала так голосно, щоб було чути на все село. У мріях маленька Рая уявляла себе артисткою. Навіть попри складне становище, першу співочу практику майбутня народна артистка України отримала у землянківській школі. Потім тяжко працювала у колгоспі, але і там любов до пісні не покидала Раїсу. Разом з іншими дівчатами вона створює хор. Красива, ставна, співуча дівчина привернула увагу професійного музиканта Павла Оченаша, а свято пісні у селі Великі Кринки стало для Раї Корж відправною точкою у світ мистецтва. У січні 1961 року співачка стає солісткою народного хору Кременчуцького автомобільного заводу під керівництвом Павла Федоровича Оченаша. Вже з червня 62-го року працює у професійному колективі – хоровому театралізованому ансамблі «Веселка», де концертмейстром був Микола Кириченко, за якого вже наступного року Раїса вийде заміж. Такого багажу пісень, як у Раїси Кириченко, не було ні в кого на українській естраді того часу. Вона популяризувала українську народну пісню, дала життя багатьом забутим текстам. Її пісні «Мамина вишня», «Я козачка твоя», «Степом, степом», «Дорога до матері» змушували полишати всі свої справи і захоплюватися неперевершеним виконанням української пісні. Oh.
Професійне життя артистки було сповите любов'ю до рідної землі, рідного краю, рідної мови та країни. Вона ніколи не розуміла, чому українців, які творять українську культуру та люблять Україну, вважають націоналістами. Чому на них вішають таке до кінця незрозуміле клеймо. Я так думаю, що і кожна людина повинна берегти свою мову, якось її, можливо, якось і розвивати, а можливо, хоч зберегти те, що є. Не втратити, не розгубити її, не розвіяти її. Якщо ми є держава вже, якщо ми є країна, Україна, ви ж слухайте, яке слово красиве, Україна, це просто, я не знаю ще, що може бути краще. Ось, і мені здається, що, та не те, що здається, я переконана в тому, що у нас повинна бути своя державна мова. Ну чого, що і ці росіяни, вони говорять своєю рідною мовою, і вони не націоналісти, а чому ми, якщо розмовляємо, мовляли своєю мовою. І я гордилася, що я знаю свою, ну, я люблю свою мову, я люблю пісню, я люблю людей своїх, українців. Чому я націоналістка? Я люблю це моє. Чому я націоналістка? Я не націоналістка, я просто люблю свою Україну. Раїса Опанасівна своїм прикладом показувала, як це бути справжньою українкою. Її називали берегиною української пісні та української культури. Але, на жаль, життя готувало для неї не дуже приємні сюрпризи. У другій половині 90-х років у неї виявили тяжку хворобу нирок. Життя співачки висіло на волосинці. Після цього був від'їзд до Німеччини. Дороговартісне та довготривале лікування. Гроші для співачки збирали всією країною. Успішна операція, яку провели згодом, продовжила життя Раїси Опанасівни ще на декілька років. Після реабілітації вона знову повернулася на сцену. Перший свій післяопераційний концерт дала у Полтаві. Тоді, на творчому вечорі Олексія Чухрая, вона заспівала одну зі своїх найкращих пісень – «Сонечко любові». Тихо в світі білому світається, проясняється землі віко. Серце Раїси Кириченко зупинилося 9 лютого 2005 року. На той момент їй було 61 рік. Поховали видатну артистку в рідному селищі Корещина, що на Полтавщині. За свій унікальний талант Раїса Опанасівна Кириченко була відзначена найвищими державними нагородами. Маючи звання Героя України, Народної артистки України, лауреатки Національної премії України імені Тараса Шевченка, повний кавалер орденів княгині Ольги, для мільйонів українців вона перш за все залишалася назавжди берегиною української пісні. Раїсу Кириченко любили і продовжують любити. Вона закохала у свою творчість мільйони людей в Україні та за кордоном. Несла мистецтво української народної пісні у маси. Цінуйте своє, любіть українське, слухайте українську музику та відкривайте для себе потаємні закутки української культури. З вами був Владислав Пестич. Почуємося у наступних випусках подкасту «13 літера».